На сьогодні вже зареєстровано близько 10 випадків отруєння грибами. Один з них – з летальним фіналом. Але попереджай, не попереджай, а на тихе полювання ходити не припиняють. І кількість жертв грибного сезону тільки росте. Особливо небезпечні ці рослини для дітей, адже малолітньому організму складно впоратися з подібною їжею. І список постраждалих поповнюється саме ними. Останній случай зареєстрован – це сім'я, це беременна жінка на сносях. Вона накормила своїх дітей одного 12 років. Одному 4 года, и сама вот родила буквально 11 числа. Маленький ребенок 4-летний находится в комі, в тяжелом состоянии. Якщо підозрюєте, що хтось отруївся, головне не панікуйте. В першу чергу викличте лікаря. В очікуванні медичної допомоги хворого потрібно покласти в ліжко. Далі напоїти великою кількістю холодної підсоленої води або ж міцним чаєм чи кавою. Також рекомендують мед і молоко. Категорично забороняється вживати алкоголь, адже він сприяє швидшому всмоктуванню отрути. Взагалі, кожному важливо знати, які ж вони перші ознаки отруєння. Як будь-який яд, який попадає в організм, організм як би захищає, починає виривати цю смесь. Йдуть диспептичні явлення зі сторони кишечника, тобто поноси, йде слабость, тобто йде звичайна інтоксикація. Якщо ж ви просто не уявляєте життя без грибів, спеціалісти рекомендують полювати на них у супермаркеті. Абсолютну безпеку гарантують. Тим, хто не може подолати мисливський інстинкт, знавці радять обирати тільки чисті ліси. Один з таких – Знаменівський. Та не дозволяйте грибам загіпнотизувати вас і до кошика кладіть лише перевірені. Тож на грибних полянах відпочивайте з розумом, і така бажана вам здобич перестане бути особливо небезпечною. Ольга Сидоренко, Віталій Склянчук, деталі.